не політична, але часто залежить від політики, від їх сприйняття сучасних світових тенденцій, запровадження в Україні найновіших технологій та методик енергозбереження. У світі до питання енергоефективності ставляться з усією відповідальністю. Це не лише вітряки чи сонячні батареї, там активно впроваджують проекти екобудівництво. За кордоном є будинки, які взагалі не потребують електрики, вони повністю на самозабезпеченні, і навіть меблі там вибирають з думкою про ефективність та екологію. В Україні теж є такі будівлі, але їх одиниці, бо наразі держава не виявляє систематичної зацікавленості в таких проєктах. На перший погляд – звичайний бізнес-центр, а насправді – унікальний енергоефективний хмарочос Чернігова. Фасад з натуральним камінням, яке влітку охолоджує, взимку зберігає тепло. І це лише деталь еко-концепції. Такий підхід уже давно популярний в Данії. Там без еко-прорахунків та економії і будувати не почнуть. Тенденції підхоплює і Україна. Еко-філософію сповідує ось це архітектурне бюро. Розумна вентиляція, теплові насоси, ощадливе використання води, вартість екологічного будівництва вища. Але зиск є вдвічі чи менші комунальні рахунки. Та переконати в екоперевагах наших забудовників дуже складно. В будущем большая экономия на эксплуатации здания. Вот. Ну, например, в один из наших проектов, скажем так, который сейчас ведется в работе, там затраты сейчас в год 14 миллионов гривен на отопление здания. А буде 8. Обирають екобудівництво лише приватні замовники. Державна політика стимулювання фактично відсутня. Сонячні панелі на даху – крихти порівняно зі справжньою екологічною спорудою. Государство вектор не задає. Хоча дуже часто об этом вона говорить. Даже якісь законопроекти цікаві є на цю тему. Я не знаю ні одного, по суті говоря, государственного здания вместо госзаказа, который повністю, в повній мірі виконав цю систему. Ідея та ескіз – за архітекторами далі справа інженерів. Потрібно не просто купити теплонасос, а й правильно його встановити. Інакше це звичайний електронагрівач. Лише комплексний підхід та спільна робота архітектора та інженера дасть результат і заощадить енергію. Ми маємо розуміти, що інженерія – це не диван, який можна сьогодні купив, там, поміняв, поставив новий. Треба з розумінням підходити, що ага, тобто я ставлю інженерію, що в мене там має бути? Не просто там вода, каналізація. Тобто у вас має бути там певна система побудована, певний комплекс. Тепло, холод, повітря. Це архітектурна майстерня Сергія Махна. Власник надихнувся японською культурою вабі-сабі. Значить, естетично і просто. Є сучасне і минуле. Уже 16 років команда працює з натуральними матеріалами, камінням і деревом. Навколо багато зелені. Архітектор дотримується світових тенденцій – берегти ресурси, а от українці звикли споруджувати великі маєтки заради статусу. Тоді як світ нині цінує доцільність і практичність. Да, нікому не нужен дом 1000 метрів. Вот, опять же таки, ну то есть все очень относительно. Если у тебя 10 детей, если у тебя там, то да. А если у тебя ты с женой живешь, а еще сам, и у тебя 9-12 комнат, 10 санузлов там, и спортзал, в который ты никогда в жизни не заходил. Навіть меблі слід обирати свідомо. Пластиковий стіл може й дешевший, але при його виробництві в природу потрапили шкідливі викиди. А коли його викинуть, довго розкладатимуться. Натомість натуральні матеріали – це ще й турбота про здоров'я. Якщо ви вибрали для себе путь, там, не знаю, еко-френдлі, да, то, пожалуйста, бдите его, смотрите, читайте, развивайтесь. То есть все очень просто. Можно купить стол себе из пластмассы, можно купить себе стол из дерева. Все от вас зависит. На заході вже зводять будинки, де електрика взагалі не потрібна. Звісно, еконапрямок там диктує держава, громадська думка і навіть мода. Адже всі розуміють, якщо не економити сьогодні, завтра ресурси закінчаться. В Україні цей тренд поки тримається на поодиноких ентузіастах і свідомих українцях. Наталя Луценко, Євген Задоя та Олексій Євченко. Факти. ICTV.